Турнір з боксу для юних спортсменів нещодавно відбувся на території Хуського боксерського клубу «Спартак». Дуже радує, що вже за останні 2 місяці проводиться в цьому спортивному клубі такого масштабу турнір, який збирає юних спортсменів не тільки з міста Хуст і не тільки з Закарпатської області. До нас приїздять спортсмени з Львова, Івано-Франківська. Метою цього змагання було надання діткам можливості розвивати свої здібності, відчути дух суперництва та трохи відволіктися від війни. Навіть в таких важких умовах війни дитячий спорт не зупиняється, а навпаки розвивається. Тому що даний клуб, в якому зараз ми перебуваємо, він відкрився в умовах війни. Завдяки таким людям, які живуть цим спортом, які об'єднали своє бажання, власні матеріальні цінності, яких об'єднала така спільна світла мета – формувати культуру здорового способу життя в місті Хуст саме через тренування такого популярного виду спорту, як бокс. Захід розпочали хвилиною мовчання на честь загиблих у війні героїв. Перед початком змагань на присутніх чекав хореографічний виступ та живе виконання гімну. Мали змогу побувати близько 60 учасників. Сьогодні я беру участь в турнірі, який проходить в місті Хуст. Я сподіваюся, що я переможу в цьому цікавому турнірі. Мені подобається цей турнір. Він подобається мені, бо він такий багатий і класний. Я думаю, я сьогодні виграю. Мені подобається бокс. Я впевнений, що я сьогодні всіх виграю. Тренери пишаються досягненнями своїх учнів. Я дуже задоволений, що наші вихованці мають знання, з яких вже вони можуть їх показати, доказати в чесному бою. Дуже сильно переживаю за наших хлопців, дуже сильно переживаю. Як-не-як, кожен зараз другий день ми з ними тренуємося, знаємо кожну дитину, кожен характер. Ну так, я думаю, всі будуть вони здорові, будуть сильні, всіх ми підтягнемо. Рефері зазначають, що працювати з дітками і визначати переможців тяжко, але в спорті по-іншому ніяк. Діти бувають різні, так, але треба розуміти, в який спорт прийшли діти, і вони розуміють, що вони боксують для того, щоб стати кращим і щоб показати то на рингу. Всі учасники турніру показали свої навички, набуті внаслідок багаторічних тренувань, відчули на собі дух суперництва та отримали багато заслужених призових місць.